Учасники турніру з греко-римської боротьби в Тячеві змагались у чотирьох вікових групах. Наймолодші борці 2010-2011 років народження, діти віку від 9 до 10 років, за ними 11 та 12-річні, та й найстарші 13-15-річні юнаки. Загалом 120 борців. В загальнокомандному заліку перше місце виборола команда Тячева, на другому місці – команда з Тересли, на третьому – гості з Києва. На сьогодні сама сильна школа юнацької боротьби – це Тячівська. Чому? Тому що працює 7 тренерів в районі. П'ять килимів у районі. Працює 7 тренерів, ще раз повторюся. Це всі мої учні, мастера спорту, чемпіони та призери України, зборники країни. Юрій Лупан всього 3 роки на татамі. За цей короткий час він вже встиг стати дворазовим чемпіоном України серед кадетів. Каже, майже щоденні спаринги і тренування тільки підсилюють бажання перемагати. Мені дуже вдалося, дуже тяжко ця перемога. Був у мене хороший суперник за вихід у фінал, Яковлю Олександр. Я його дуже тяжко виграв і у фіналі завертайло. І другий на мірі став з Арміра. Багато років поспіль турнір з греко-римської боротьби в Тячеві проходить за підтримки народного депутата Василя Петьовки. На протязі грудня місяця це вже 6-ті змагання, які підтримує Василь Васильович Петьовка. Хочу сказати, що, як ви бачили, в участь прийняло більше 120 дітей в цих змаганнях різної категорії. Всі вони, переможці, отримали медалі, були нагороджені в номінації, ну і, звичайно, перше, друге, третє місце командні змагання. Спеціальних відзнак удостоїлись кращі спортсмени, успіхами яких пишаються відділення греко-римської боротьби Тячівської ДЮСШ. Тячівець Юрій Лупан, Юрій Покорба з Нижньої Апші та найменший, але перспективний учасник змагань Петро Фера з Ганичів. Також усі учасники турніру отримали до свят солодкі подарунки.